Книги написані серцем. У Києві пройшло вручення міжнародної літературної премії імені Михайла Жизневського, білоруського журналіста, який загинув на Євромайдані. Цьогоріч нагороду отримав українець Віталій Запека, який 4 роки прослужив добровольцем на Донбасі. Та білорус Павло Северинець, який і понині є в'язнем режиму Олександра Лукашенка. Про що їх твори і що саме надихнуло преміантів розповідати правду – дивіться далі. Віталій тримає у руках премію за написаний ним сатиричний роман про російсько-українську війну на Донбасі. Він – фотохудожник, який у 2015-му пішов добровольцем на Схід захищати Україну. Саме там чоловік і почав переносити думки на папір. В окопах писав про свої враження та будні українського солдата. Люди, які не вміли користуватися зброєю, тим не менше воювали. Воювали успішно, погнали ворога назад і зараз цю війну локалізували. Тобто книжка, якщо трьома словами, да, дух, атмосфера. Роман «Беларусалім. Серце світла» також відзначили міжнародною премією. Твір створив Павло Северинець. В ньому описав битву між Богом і дияволом, що розгортається на білоруській землі. Втім, забрати нагороду особисто Павло не зміг, адже він й донині перебуває в ув'язненні. Влітку 2020-го чоловік зазнав репресій за участь у протестах проти фальсифікації президентських виборів у Білорусі. Це сім'я білоруських інтелігентів, які вельми великий уклад зробили так само у розвитті білоруської мови. Я думаю, їм усім буде приємно, що ця узнагорода все-таки дійшла до Павла. Міжнародну премію створили у 2015-му. Щороку українське та білоруське журі обирає твори, головні герої яких – сильні постаті, які відстоюють ідеали свободи. Започаткувати таку премію, щороку вручати одному білорусу, одному українцю, тому що для України, і для Білорусі дуже важливо мати прозові твори, де є ідеальний герой. Герой, який герой лицарського сучасного роману. Вручення літературної нагороди традиційно пройшло біля пам'ятника Михайла Жизневського, білоруського журналіста, який загинув на Євромайдані, захищаючи свободу братських народів. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».